Привіт усім! Ви на каналі Мотопострілушки. Темою сьогоднішнього відеоролика буде електрообладнання. А точніше, строїтельний фен або технічний фен. Даний фен має у нас назву Енергомаш, російська назва. Як бачите, тут написано його модель. І він по потужності, можна тут побачити, є два температурних режими. Перший і другий. Перший режим розігріває у нас повітря до 355 градусів, другий режим до 550. Перший режим перепускає через фен 300 літрів у минуту повітря, другий відповідно 500. Потужність 200 Вт, 2000 Вт, перепрошую, 220 вольт, вага 600 грам. Далі дивимося, тут з цієї сторони у нас нічого, тут то саме щось іншої. Тут у нас написані деякі характеристики і в кінці написано Китай. Випущено в Китаї. Даний відеоролик знімається для того, щоб, можливо, комусь буде цікаво подивитися, що воно таке є перед покупкою. Так як я потребую на сьогоднішній день такого фена і дивився, скажімо так, деякі ролики, що краще купити на якусь певну суму. Багато є різних відео на YouTube з даною деталлю. Але скрізь люди, більшість рекомендують Makito і так далі. Ну, але опять же вона дуже дорога. Даний фен обійшовся мені у 430 гривень у нас в Україні. Комплектація, як ми бачимо, у нас тут є 4 насадки і 1 скрибочок для фарби. Як на мою думку, ці насадки, цей скрибок, як кобилі п'ята нога. Потрібно, толку від них аж ніякого. Є така ось ручка, стержень у нас металевий. Тут у нас, я так розумію, кріпиться наш ось цей скрибок для фарби. Ну і сама рукоятка у нас дерев'яна, це приємно. Далі у нас фен і тут в коробці інструкція і гарантійний лист. Гарантія, до речі, на дану техніку Енергомаш 2 роки. Це іменно на непрофесійну, бо на професійну йде 3 роки гарантії. Виглядає фен таким ось чином. Пластик на ощуп, ну такий собі дешевенький. Дешевенький пластик. Ось кнопка. Так, у нас перше положення, нейтраль, типа виключено, і друге положення самого фена. Кабель, ну такий товстий, але опльотка кабеля не значить, що усередині самі дроти товсті. Виглядає все ось таким чином. Як задовго буде він працювати, даний фен, невідомо. Але на сьогоднішній момент у мене, повторююся, з'явилася така потреба у такій річі у будинку. Та якось є двері, їх треба обдерти до дерева і скрасити. Ну а що ж ти будеш робити, коли нема чим? Тому я і придбав ось таку річ. Тут, до речі, написано, є така наліпка 2 роки гарантії. Ось таке відео. Ставте лайк, підписуйтесь на канал. Всім добра.